А й наші польські партнери, які запросили нас на другий східноєвропейський інвестиційний форум в Любліні. Там були присутні сенатори, були присутні маршалки двох воєводств і були присутні посли 15 країн. І там нам вдалося презентувати, зробити презентацію Сумської області. Причому презентацію не просто в картинках, а були представники сумського бізнесу. І ми в тому числі, щоб ми дивилися, що робиться найближчим часом. На які б могли піднімати і розвивати побажання таке. Міжнародна торгова палата – це площадка, на якій ми збираємо бізнес, владу, освіту і науку, де кожен висказує свою думку про те, як сьогодні Сумщині розвиватися.